Мобільний номер – без зайвих рухів. Стартовий пакет – без зайвих кроків. Щоб і сімку замовити, і нікуди не виходити. Просто клікни на сайті shop.kyivstar.ua, обери з 10 номерів, і твій старпак приїде куди захо. У сусіднє місто, на сусідню вулицю, чи просто до сусідів. Безкоштовно. Ще й півроку економії на інтернет і зв'язок. Ну де ти таке бачив? Старпаки з безкоштовною доставкою лише на shop.kyivstar.ua.